Потурання переможця тріумфатору чи природний процес повного оновлення державних інституцій? Оголошення про дострокове припинення повноважень Верховної Ради новообраний гарант Конституції Володимир Зеленський забажав прикрасити свою інавгураційну промову. І він досяг бажаного ефекту. Але урочистості закінчилися, настали звичайні будні і сувора реальність. Адже рішення, виконання та наслідки розпуску Ради за 3 місяці до дати чергових виборів суспільство та політикум сприймають та трактують неоднозначно. Я Наталія Уманець і творча група проєкту «Європейська держава. Свідомий вибір» розпочинаємо цикл програм, присвячених прийдешнім парламентським виборам. Усі необхідні базові відомості, знайомства з політичними партіями, кандидатами у нову Верховну Раду і уся супутня інформація буде представлена в рамках європейської держави. І сьогодні до вашої уваги. Етапи формування парламентаризму в незалежній Україні. Пам'ятка до липневого волевиявлення. Що, де, коли, як. Родзинка печерських пагорбів. Будівля під куполом. Історія палацу української законотворчості. Експертне середовище, яке спеціалізується на вітчизняній політології, вважає, що причина суперечки між президентом Зеленським та частиною парламенту України у питанні легітимності Верховної Ради теперішнього 8-го скликання та законності указу про її розпуск полягає у різночитанні норм Конституції та виборчих засад. І все через те, що за 28 років незалежності у нас кілька разів мінялася форма правління і вносилися численні зміни до основного закону. А почалося з того, що 19 червня 1991 року Верховна Рада тоді ще Радянської України ухвалила концепцію нової Конституції. Вона передбачала створення принципово нової системи виконавчої влади, яка має здійснюватися президентом, віце-президентом республіки, Кабінетом міністрів і державною адміністрацією. Згодом визначили, що президент є найвищою посадовою особою української держави і главою виконавчої влади. Але в діючій на той час Конституції редакції 1978 року ключовим залишалось положення про те, що державну владу здійснює народ через Ради народних депутатів. Вони, як було зазначено, становили політичну основу України, а всі інші державні органи мали бути підконтрольні та підзвітні Радам народних депутатів. В проєкті від 27 травня 1993 року з'являлися вже риси, притаманні змішаній республіці. У 1994 році президентом України обирають Леоніда Кучму. Невдовзі простою більшістю голосів парламент ухвалює закон про державну владу і місцеве самоврядування. Згідно з ним, президент ставав одноосібним главою уряду. У червні 95-го Леонід Кучма та Олександр Мороз підписали конституційний договір про основні засади організації та функціонування державної влади. У ньому, по суті, зафіксували безсистемні на той час риси парламентської та президентської республіки з домінуванням останньої. От подальші 10 років, аж до січня 2006-го, відбувався активний процес роботи над Конституцією і визначенням форми правління. Зокрема, після Помаранчевої революції Україна стала парламентсько-президентською республікою, бо ставав очевидним запит суспільства на демократизацію державної влади, і це новий, четвертий етап в еволюції форми правління. Однак з приходом до влади Віктора Януковича у 2010 році юридична модель держави набула президентсько-парламентської форми, а її політична сутність – максимально президентського змісту. Наступний всеукраїнський Майдан «Революція Гідності» зупинив поширення тенденції авторитаризму і 21 лютого 2014 року було відновлено дію Конституції 2004-го, яка закріплювала парламентсько-президентську форму правління в Україні. В даний час, зрозуміло, вона є визначальною щодо організації державного управління та розподілу повноважень між гілками влади. Перманентні колотнечі у вузькому політичному колі та законодавчі колізії фахівці пояснюють також незрілістю нашого суспільства та відсутністю сталих політичних традицій, у тому числі виборчих. Для порівняння.
Парламент Англії веде своє походження від Віттінгемоту – політичного органу англосаксонців, що діяв з 7 по 11 століття. У 1066 році Вільгельм Нормандський приніс до Англії феодалізм та заснував Раду великих землевласників та ієрархів церкви. 200 років потому Симон де Монфор, шостий граф Лестерський, зібрав перший виборний парламент. Однак більш наближена до сучасної версії утворилася після договору про об'єднання 1707 року парламентів Англії і Шотландії, а у 1801 до них приєдналася Ірландія. Тобто понад 200 років тому. Якщо рахувати всю історію британського парламентаризму, то це 14 століть. При цьому у формі єдиного документу Конституції Сполученого Королівства не існує, конституційне значення мають традиції, законодавчі акти парламенту та судові прецеденти. Однак навіть така поважна законодавча історія Туманного Альбіону не убезпечує країну від політичного напруження та навіть криз. Що вже говорити про державу, яка робить перші кроки у становленні справжньої, незалежної внутрішньої та зовнішньої політики, постійно витрачаючи до того енергію на відсікання нав'язливих спроб реваншу проросійськими силами та, власне, маючи пряму військову агресію з боку Москви. І в таких умовах народ України демонструє здатність спокійно, демократично проводити строкові вибори, а тепер готуватися до дострокових парламентських. І дозвольте вам нагадати основні відомості про цю подію. Під час своєї інавгураційної промови новообраний президент України Володимир Олександрович Зеленський заявив про свій намір розпустити депутатський корпус 8-го скликання та, не чекаючи чергових виборів до Верховної Ради, які мали би відбутися у жовтні 2019 року, провести дострокові у липні на 3 місяці раніше. Указ президента України за номером 303/2019 про дострокове припинення повноважень Верховної Ради України та призначення позачергових виборів, виданий 21 травня 2019 року. Цей указ набув чинності 23 травня 2019 року після опублікування його в газеті «Урядовий кур'єр». Позачергові вибори до Верховної Ради призначили, згідно з законом, через 2 місяці, тобто на 21 липня 2019 року. Висування кандидатів у народні депутати закінчується за 40 днів до оголошеної дати виборів, тобто до 12 липня 2019 року. Подання документів закінчується за 30 днів до оголошеної дати виборів, тобто до 21 червня 2019 року. Реєстрація кандидатів у народні депутати закінчується за 25 днів до оголошеної дати виборів, і це 27 червня 2019 року. Як і на вибори президента, кожному з виборців на адресу прописки будуть надіслані запрошення, в яких зазначена дата, місце та час роботи вашої виборчої дільниці. Якщо на попередніх виборах виникали якісь проблеми чи неузгодженості, наполегливо рекомендують перед виборами завітати до своєї дільниці та пересвідчитися, що ви є у списку виборців, що ваше прізвище та інші особисті дані вказані вірно, або за потреби зазначити зміну місця голосування. Політична активність українського виборця дала плідний результат у вигляді абсолютно нової моделі, стилю та позиціонування вищого керівництва країни. Все нове, якщо воно прогресивне, це добре. Але певні національні традиції, у тому числі політичні, в одну мить змінити не можна, та й не варто, на мій погляд. Наприклад, невдоволення командою Володимира Зеленського будівлею адміністрації президента, буцімто там важка аура та гнітючий псевдоверсальський стиль. Вони наразі у пошуку альтернативної споруди для розміщення своєї штаб-квартири десь в іншому місці чи навіть в іншому місті. Народні депутати, принаймні цього скликання, таких ідей не подавали. І хоча реформа роботи парламенту відбувається, сама будівля нарікань не викликає. До речі, у липні цього 2019 року архітектурне творіння академіка Володимира Заболотного відзначатиме 80 років. Так,
Саме 1939-го завершилося будівництво споруди для Верховної Ради Української Республіки, а у липні того ж року відбулося перше засідання. Наша журналістка Юлія Кулініч знає багато цікавинок по цій темі. Її слово. 1934 року було прийнято рішення про перенесення столиці Української СРСР із Харкова до Києва. Відтак розроблено і затверджено генеральний план будівництва та реконструкції міста над Дніпром з урядовим центром на Печерську. Тоді Київ вважали провінційним і старомодним, тож осучаснити столицю повинні були передусім нові урядові споруди. Серед об'єктів держзамовлення була і будівля парламенту. Один із варіантів, що обговорювався – надбудова зала засідань над Маріїнським палацом. Але від цієї ідеї згодом відмовилися. Складність проєктування нової будівлі була зумовлена і іншими багатьма факторами. У лютому 1936 року було оголошено конкурс. Переможцем став проєкт саме архітектора Володимира Заболотного, засновника і першого президента Академії архітектури України. 3 роки зводили будівлю парламенту. На початку літа 1939 року будинок українського парламенту був прийнятий державною комісією з оцінкою «відмінно». У липні цього року відбулося і перше засідання депутатів. Проєктуючи будівлю, зодчі зробили ставку на класичний стиль. Традиційно білі стіни, темний цоколь. Увінчує будинок парламенту купола з металу і скла над сесійною залою, що є головним приміщенням. Ця велична будівля стала не лише центром політичного життя країни, а й цікавим екскурсійним об'єктом. Адже відчинила двері для усіх бажаючих, хто мріє тут побувати. Це свідчить про відкритість і прозорість роботи сучасного парламенту. Екскурсійні маршрути визначені та розроблені інформаційним управлінням апарату Верховної Ради України. Головний будинок парламенту має 6 під'їздів та з'єднаний підземним тунелем із сучасною спорудою, в якій розташовувалися служби апарату Верховної Ради. Вестибюль головного входу досить простий за архітектурними формами. На чільному місці знаходиться прапор Незалежної України. Тут усе до дрібниць виконано згідно з авторськими проектами, що забезпечують єдність стилю в оформленні інтер'єрів. За спеціальними ескізами виготовляли люстри, меблі, розписували плафони. Стелю першого та другого поверхів відповідно до проєкту прикрасили розписом і ліпниною з елементами народного декоративного мистецтва України. У зображеннях квіти і рослини, які ростуть на нашій землі. Загалом в оздобленні будівлі використано різні види природного та штучного мармуру, а ще різні природи дерева – нікельований метал, бронза, інкрустація, кольорове скло, мозаїка – це палітра мистецьких засобів, що використані з великим художнім смаком в оформленні внутрішніх приміщень парламенту. Художнє полотно Олексія Кулакова «Державотворення» – найпопулярніший об'єкт у відвідувачів. Він є візуальним символом уособлення незалежності України і окрасою храму законодавства. Розмір картини – 2 на 5 метрів. Над створенням полотна художник працював 4 місяці, ретельно вивчав світлини народних депутатів. Пано було відкрито 22 серпня 2001 року, коли парламентарі зібралися в залі засідань на урочисте засідання, присвячене 10-й річниці незалежності України. Саме тоді, вважають історики, будівля парламенту і стала центром політичного життя країни. Саме сесійну залу називають серцем парламенту. Це місце парламентського життя, викликаючи найбільше захоплення у відвідувачів. Тут народжуються закони, тут твориться велика політика. За формою сесійна зала нагадує восьмигран. Її загальна площа 650 квадратних метрів. Одночасно тут може розміститися 736 осіб. Найбільш масштабна реконструкція була у 2004 році, оскільки руйнівні процеси могли знищити будівлю. З'явилися тріщини мармуру на стіні, колонах. Спостерігалися незначні ушкодження зовнішніх і внутрішніх конструкцій будівлі. За ці роки постраждав навіть купол. Тому було прийнято рішення про капітальний ремонт будівлі. Його розпочали у липні 2004 року, фактично за 2 години після завершення 5-ї сесії. У результаті сесійна зала стала комфортнішою, змінилося розташування робочих місць для народних депутатів. Змінили і конструкцію крісел. Облаштовано президентську ложу, місце для уряду, керівництва парламенту, почесних гостей та оновлено систему
для голосування Рада. Залишається питання, чи подобається народним обранцям працювати у стінах Верховної Ради, та чи мають вони ідеї щодо поліпшення умов роботи депутатів. Ця будівля зводилася спеціально під Верховну Раду. Зводилась вона ще в довоєнний період. Зрозуміло, яку роль тоді відігравав парламент. Він мав збиратися декілька разів на рік, щонайбільше двічі, і освячувати необхідні рішення. Я мушу вам сказати такий історичний факт, що після захоплення гітлерівцями міста сюди приїжджав архітектор Гітлера Альберт Шпеєр, який потім був міністром озброєнь. На Нюрнберзі отримав 20 років ув'язнення для того, щоб оглянути це приміщення. Зрозуміло, що за нинішніх умов і обставин зал функціонально не пристосований для роботи постійної народних депутатів. Ви знаєте, я тут знаходжуся майже 3 роки, оскільки мене дообирали на позачергових виборах, і були, звичайно, змішані почуття. Тому що я дуже ціную архітектуру. Я бачу, скільки в цьому приміщенні людської праці, скільки вкладено любові, скільки поваги. Я дуже ціную працівників цього приміщення, от починаючи від дівчат, які зустрічають в гардеробі, і завершуючи працівниками от по різних кабінетах. Я вважаю, що питання в тому, щоб більше зробити сенсорну кнопку. Друге, це для планшети, тому що щоб не було цих тонну паперів, які вони є. Реєстрація, як, наприклад, в Кнесеті. Кожен парламентар, він своєю карточкою на вході і на виході фіксується, і відповідно зарплата нараховується. Тобто використання сучасних технологій для обрахунку робочих там годин, щоб не казали, що парламентарів десь там немає, для того, щоб полегшити роботу, електронний документообіг, який пришвидшує набагато і зменшує там ці тонни зрубаних дерев і так далі. Я думаю, що дуже добре, що саме це скликання закрили оту стелю. І ці всі такі декомунізація відбулася реальна, тобто це є натяжна стеля, яка закриває. Тобто ніхто не знищував, але вона закриває це пано, яке було зроблено в радянські часи. Але те, що треба усучаснити і допомогти в тому, щоб, скажімо так, було більше, ми навіть колись говорили, айрада, та? Тобто як можна проголосувати, як зайти, щоб зменшити навантаження кількості людей і шлях долання від ради до свого робочого місця від вулиці. Тому є момент, це просто оцифрувати так якісь речі і зробити їх, модне слово «діджиталізація», яка каже про те, що ми можемо якісь певні речі зробити сьогодні більш сучасними. Мені все подобається, особливо картина, та історична картина. Така аура прекрасна. Будинок Верховної Ради, звичайно, є історичним, з неймовірною енергетикою. Тож мені залишається побажати плідної роботи народним депутатам задля кращого майбутнього України. Не хочеться використовувати кліше на кшталт «не місце красить людину, а людина місце», але зміст цього прислів'я вірний. Ефективність роботи переважно залежить від сумлінності кожного працівника і колективу в цілому. Але нині мова про об'єкт архітектури – будинок під куполом, який символізує спадкоємність та тривалість демократичної, колегіальної, представницької, законодавчої гілки влади. І наша спільна мета – аби ця інституція була продуктивною, мала прогрес та розвиток. З вами була я, Наталія Уманець, та творча група програми «Європейська держава. Свідомий вибір». На все добре, до зустрічі!